Ну, хотів сказати рідна, напевно, все-таки не рідна, але друга за рідністю команда для Олега Венлинського грала в цьому турі поєдинок у Кропивницькому «Дніпро». Приїхав грати до «Зірки». Ми знаємо, що, ну, знову ж таки, у Дніпра на даному етапі є достатньо серйозні проблеми, і очки позбавляють команду Дмитра Михайленка. Як шукати мотивацію? Дуже складно, безперечно, але поки в твоїй команді є Руслан Ротань, я думаю, що вона не вмируща, так би мовити. Хоча починалося все дуже непросто для Дніпра. Зірка, яка намагалася перед рідними вболівальниками, які пройшло достатньо немало на цю гру. І от бачите, дуже хороший гол забив, перепрошую, Сітало. Сітало в цій історії забив дуже хороший м'яч. Дуже мощне начало було від Зірки. Дніпро такого впечатлення не був к этому готов. І м'яч хороший там обіграв. Легко обіграв. Не, ну м'яч дуже хороший. Лунева обіграв і зробив хороший зрячий простріл. Сітало виграв. Опережение у Сватка і забив зрячим. Пам'ятаєте, ми багато говорили про те, що Дніпро десь в осінній частині не вистачало характеру. Десь команда, знаєте, розклеювалася. Я вам хочу сказати, що зараз по цьому матчу можна сказати, що Дніпро десь, ну, набрався от такої впевненості, хоча тут, знову ж таки, ледь помер. Якщо б виконав, я думаю, було б намного складніше вже повернутися. Знаєте, умовностей нема. Умовностей нема. Якщо б, да. А то лівий момент, якщо була робоча ліва нога, просто перебрасуй гол. Що ми зараз оправдуємо Сітало в цій ситуації? Пас, немножко пас, вирішив м'яч був підсвіжити ситуацію. Ну і знову Руслан мог подобідати. Та я вам кажу, Руслан Ротань, от він... Вот він знаходиться, самий опасний був. Він найгостріший, він в тій історії, він знає, де ця точка. Ір, так опит во всьому проявляється. Видимо, в рітузиках вийшов, щоб було тепло. І от гол, подивіться, скидка, помилка захисників і Руслан Ротань. І він там як там. Ну це скидка від защитників, я так розумію. Від захисників. Кучеренко, я так зрозумів, кричав. Подарок. Кричав Лупашко, що граю. Ну, якщо граєш, так і грай вже зі спиною, з чим-небудь, виносі цей м'яч. Ми бачимо, Лупашко просто зупинився. Йде команда, от він пригибається, дає можливість грати Кучеренко. І ні гри нету, тому що від свого. І Руслан мастерський виконав цей голевий момент. В другому таймі моментів багато не було у цьому матчі. Можу сказати, що дуже багато боротьби було. Бачите, тут Вакулко отримав першу жовту картку, він отримав на 57-й хвилині в середині поля. А в другому таймі Дніпро взагалі був ближче до перемоги. Ну, я би не сказав, тому що моменти гострі були і біля їхніх воріт. Просто що десь не вистачало... Ми зараз посмотрим моменти, які будуть у Дніпра. Не вистачало завершення Зірці. А не вистачало, тому що вмість того, щоб розвити успіх, вони балуватися почали. Пропустили м'яч, а потім вже не змогли нічого зробити. От момент. Кожушко. Кожушко, який на опереження мог підставити ножку. Да. Ну він не зачепив, він не дістав. Не дістав м'яч, м'яч прилетів протягом. От бачите, це Вакулко отримує другу жовту картку на 90-й хвилині, залишає поле, абсолютно справедливо, тому що, ну, порушення правил, яке тягнуло на жовту картку. Підсумку 1-1. Да, хорошо, що на 90-й, а не раніше. Підсумку 1-1. Знову ж таки, бойова гра. І варто віддати належне Зірці, яка, ну, все-таки була налаштована на перемогу. Але і Дніпру, який зумів проявити оцей характер ці молоді футболісти. Олеже. Согласен, Дніпро заслужить похвали, тому що і проявили характер, і в другому таймі змогли і прибавити. То, що я сказав, були моменти, чого не скажеш о першому таймі. Якщо б так зіграли з самого початку, то, я думаю, можна було говорити о том, що Дніпро, ну, в хороших кондиціях підходить к сезону. Едуарде, підсумовуємо весь тур. От як вам перший весняний тур? Ну, много борьбы, очень много борьбы, очень таких ярких каких-то, ну, я не беру 6-0, да, а ярких таких действий, комбинаций не очень много, хотя... Якщо охарактеризувати весь український футбол, то от ви зараз сказали про нього. Ні, ну діло в тому, що буває... Це така дуже загальна фраза, яка... Весь український футбол – це дуже багато боротьби. Буває тур, ми говоримо о турі, о першому, про конкретний тур. Буває тур, коли много ярких матчів, много м'ячей забитих, і ми там вибираємо. Це ви ще з 2012 вже. Може бути, ну а що, разве ні? В основному боротьба була, був накал. Нельзя сказати, що неінтересні були матчі. Це найголовніше. Що найголовніше сподобалося? Знаєте, що ми зараз цінуємо вже боротьбу. Це найголовніше, тому що з тими проблемами, які в нас були в українському футболі останнім часом, ми оцю боротьбу дуже цінуємо. Ми за неї б'ємося. Ми вже дивимося, є боротьба, нема боротьби. Є боротьба, слава Богу. Давайте далі дивитися футбол. Олеже. Ну, соглашусь, але, тим не менше,
Я скажу, что вот мы, наверное, не можем вот в первом туре ожидать такую какую-то очень красивую и зрелищную игру. Команды втягиваются в сезон, видно, кто-то лучше подошел к сезону, кто-то хуже. Поэтому будем ждать, что вот с каждой матча будут прибавлять. Да и поля пока не дают возможность проявить лучшие качества для футболистов. Турнірна таблиця. Давайте зараз подивимося турнірну таблицю. Чемпіонат. О, перепрошую, у нас зараз є можливість послухати. Давайте послухаємо коментарі після поєдинку «Зірка Дніпро». Тому що ну, у нас все-таки ну, люди повинні прокоментувати цей поєдинок. Ми їх послухаємо. Так само ще кілька слів. Ще скажемо кілька слів по цьому поєдинку. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку. Поле для этого времени года, я считаю, идеальное. То есть оно позволяло комбинировать. И внизу оно довольно-таки быстрое было. Простота, она, наверное, шла не от поля, а от какого-то волнения, от большого перерыва. Еще нет этой уверенности, которая была в конце сезона. Ее нужно снова обретать, снова находить. Мы можем переломить ход борьбы, ход игры, которая складывалась не совсем в нашу пользу. Поэтому мы ну, нормально относимся к сегодняшнему результату. В принципе, удовлетворены. Качество поля, допустим, не позволяло играть под прессингом или при плотной опеке, потому что ну, есть риск потерять мяч на своей половине поля. Понятно, что разрушать по такому полю легче, и количество голевых моментов ну, не могло быть большим. Более была сумбурная игра. Хотели ну, не так просто сыграть, потому что все-таки поле было расковатое, тяжелое, чтобы не допускать ошибок, каких-то обрезок. Сначала у нас как бы была установка от простоты сыграть, присмотреться к сопернику первых 10-15 минут. Ну, потом мы уже положили мяч вниз, привыкли немножко к газону, ну, привыкли и пытались комбинировать уж. Конечно, хотелось большего, все-таки хочется побеждать, но, наверное, то, как складывался матч, проигрывали, отыгрались, мяча, ну, а на по игре. Ви сказали про якість газону, от, можливо, і він став причиною того, що команди дуже багато давали довгих передач, багато боротьби було, багато порушень. Конечно, перестраховувалась кожна команда, не хотіла перевозити ці моменти, тому що все-таки мяч прыгав. Хоча в феврале це ще й неплохое поле, нужно отдать должное. Так что, ну, что мы можем поделать? Но мы играем на тех полях, на которые есть. Кусь пам'ятає, Дніпро-Динамо матч був на одному з полів. І Дніпро-Шахтар, що там не те, що буце, там взагалі нічого не заходило. Але грала якось, правда?